13:30 в Україні. В ефірі новини на каналі ЮА Волинь. У студії Віктор Попко. Вітаю. Сьогодні о 1:30 ночі у 78-річної Лучанки шахраї виманили 10 тисяч гривень, розповіла речниця патрульної поліції Ольга Бузолук. Вона каже, такі випадки у Луцьку не поодинокі. Найчастіше шахраї обманюють дітей та людей похилого віку. Близько 1:30 до пенсіонерки в Луцьку на вулиці Потрібні зателефонувала невідома особа та повідомила, що внук нібито потрапив у дорожньо-транспортну пригоду і потрібні грошові кошти, аби вирішити питання, залагодити проблему. Довірлива жінка погодилась надати ці грошові кошти невідомому чоловіку, який приїхав за її місцем проживання, кілька тисяч гривень. Також він цікавився підозріло, чи є ще в помешканні золоті прикраси. Жінка вже потім на ранок зрозуміла, що стала жертвою шахрая, повідомила родичів, які викликали поліцію. З потерпілою працює слідчо-оперативна група, встановлюють всі обставини. На 11% збільшилася кількість хворих на кір за останній тиждень на Волині. Про це розповіла Наталія Янко, директорка обласного лабораторного центру. За її словами, зараз частіше на цю недугу стали хворіти дорослі. Наталія Янко каже, що викликає занепокоєння стан охоплення щепленням проти кору у місті Коваль. Сьогодні менше хворіють діти, 42%, а стали більше хворіти дорослі. Стан імунізації, охоплення щепленнями дітей, і вони стали менше хворіти. Нас стурбувала ситуація і тенденції, які намітились в місті Ковелі. Майже 1200 дітей, котрі відвідують на сьогодні школи міста Ковеля, вони є нещеплені. В минулому році було зареєстровано в області 99 спалахів, і третину із них становили це якраз спалахи в місті Ковелі. І в ряді шкіл, в деяких школах, були повторні спалахи якраз захворювання на кір в зв'язку з тим, що не проводились необхідні протиепідемічні заходи. Місія інспекторів Генерального директорату Європейської комісії з питань охорони здоров'я та благополуччя харчових продуктів перевірила на Волині підприємство, яке займається виробництвом та експортом м'яса птиці в країни Європейського Союзу. Як відбувалася перевірка, розповів начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини у Волинській області Анатолій Тимофіюк. Під час візиту інспектора Європейської комісії розглядали питання щодо здійснення державного контролю за дотриманням оператором ринку, законодавства, впровадження стандартних операційних процедур на підприємствах по забою птиці та вимог до роботи офіційних державних лікарів ветеринарної медицини. Також за результатами проведеної роботи інспектори Генерального директорату Європейської комісії висловили задоволення роботою державного контролю, а саме підприємство як таке, що відповідає вимогам Європейського Союзу стосовно виробництва м'яса птиці. Сімдесят картин представила луцька художниця Ольга Кучман на персональній виставці у галереї мистецтв. На відкриття заходу прийшли волинські живописці, колеги і родичі майстрині. Про виставку під назвою «Волинський простір» дивіться у наступному відео. Це одна з самих наших активних художниць, яка бере участь у всіх виставках. На виставці тут в мене є три техніки. Це декоративний живопис, текстиль і експериментальна графіка. Я все об'єднала в одну назву – «Волинський простір», де поєдналися і свята, і буденність, тому що більшість все ж таки нашого часу займає буденність, але все це об'єдналося одним образом, образом жінки. Взагалі, ну, я така людина емоційна, і я можу натхнення навіть десь пробігаючи мимо навіть ринком, побачивши якісь там гроші, і вже воно мені
чіпляє мене, і я можу вже сісти щось таке вже зробити, щось таке інтересне на основі того. Малювати почала з дитинства, і ми пішли в художню школу. І так от художня школа стала дороговказом їй і в професії, і в її хобі, перелилася в мистецтво таке колоритне, я б сказала. Працює і в художній школі, і малює, і на виставках участь бере. І... У вас вдома теж багато картин? Так, є. Є, на всіх стінах висять, і я ними любуюсь. Раніше в неї був один батик, тепер вже більше живопису і графіки. Графіку, мабуть, ще мало хто бачив, то в перших двох залах. Вона вже давно запланувала цю виставку. Вона, її зразу пізнають всі глядачі, вона має вже свій стиль, свій якийсь вузький напрямок, де вона працює. Цією інформацією завершуємо випуск. На все добре.